Przed państwem reprezentantka Ukrainy. Representing Ukraine. Орина Юркова. Дебют на змаганнях міжнародного рівня і одразу три золота. Херсонські спортсменки стали чемпіонками 10-го відкритого Кубку світу з фігурного катання на роликових ковзанах, який відбувся у польському місті Цешин. З переможцями міжнародного турніру наша знімальна група зустрічається одразу після тренування. Тож в руках спортсменок чималі валізи з усім необхідним інвентарем. Тренер дівчат Ганна Юркова не приховує, на Кубок світу їхали ще більшим багажем, адже змагання вкрай відповідальні. Дуже переживали, не надіялись. Ні, ну що, ми просто, чесно говоря, ми їхали вот просто виступити, показати себе, посмотреть, що це, як це. Круто, ми привезли три перших місця. Для нас це дуже неожиданно було. Пані Ганна додає, за перемогу у різних вікових категоріях змагалися понад 300 спортсменок з 12 країн світу. Конкуренція чимала, однак наші дівчата змогли підкорити суддів своїми сценічними образами, технічністю та складністю виконання програми. Це їх произвольні програми. В кожному дивізіоні, в кожному возрасті свій набір елементів. Тех минимум, которые мы должны обязаны выполнить. А дальше мы можем набрать баллы, что мы и сделали. Сложностью заходов, сложностью выездов с элементов. Вот мы попытались максимально усложнить программу, насколько это можно. Так, Орина Юркова стала першою серед юніорів у категорії третього дивізіону. Не приховує, відчувала значний моральний тиск з боку суперниць, однак підтримка команди мотивувала на краще. Дуже сильно волнувалася, так як це були одні із сложних соревновань, значимих. І плюс за границею, це взагалі... В принципе, на соревнованиях получилось все. Ну, что-то нечисто, там, что-то такое с помарками. Ну, довольно-таки нормально. Крім того, через нетипове нове покриття на майданчику, херсонським спортсменкам довелося частково змінювати власну програму. І на це у дівчат та тренера було не більше 20 хвилин. Такі зміни особливо були значними для Раїси Поліщук, яка здобула перемогу у категорії третій дивізіон «Новіс». Мені не стало до чемпіонату, переділили повністю програму, і я переживала. Прыжки нові, складні були прыжки, комбінації нові були. Зазначимо, що обидві спортсменки професійно займаються фігурним катанням на роликах усього рік. У цей вид спорту вони перейшли з фігурного катання на ковзанах. Та незважаючи на понад 10-річний стаж на льоді та схожість обох напрямків, дівчатам довелося навчатися усім елементам спочатку. На коньках більш устойчиво стоїш, а на роликах там колеса і лізе коротше. И в любой момент можешь упасть либо назад, либо вперед, на раз-два. И сложность выполнения прыжков и вращений. То есть, если на льду мы прыгаем два оборота, то здесь уже в один. Для меня роликовое катание – это просто что-то невероятное. Я вот его обожаю больше всей своей жизни. Я без него жить просто не смогу. А ось Вероніка Довбиш взяла участь у Кубку світу у форматі онлайн. Таку можливість організатори надали через пандемію коронавірусу та відповідні карантинні обмеження. Дівчина посіла четверте місце, поступившись спортсменці з Нідерландів. Мы должны были, Никовицына должна была стать, сказать онлайн на запись, то есть кто, что, какая страна, какой дивизион на английском языке, и после этого стать и прокатать свою программу. Hello, my name is Dobish Veronika. I am from Ukraine. Four divisions of cadet. Это видео тут же по времени мы отправляем на почту. И в момент самих соревнований, пока у старших девочек у них была тренировка, в этот момент все судьи сидели в отдельном зале, то есть и просматривали абсолютно все видео, вот онлайновские, со всего мира, и оценивали. Я планирую больше тренироваться, иногда приезжать на дополнительные тренировки, чтобы добиваться большего. Якщо це місце не устраивает, буду стремитися ще вище і вище. Я уверена, що у мене все вийде. Такий орієнтир мають і інші члени херсонської збірної. Адже через стрімкий попит даний вид спорту долучає до команди все більше учасниць. Я катаюсь на коньках, на роликах була тільки одна тренування. Я дуже рада, що мені вийшло пойти туди, особливо з такому хорошому тренеру. Це огромніший примір, я стараюсь йти за ними,
чтобы быть примерно хоть как-то на их уровне. Я уже месяц занимаюсь. Мне нравится ходить на роликах, потому что там много элементов, и это красиво. Я хочу стать чемпионком мира по роликам катанию. Я буду сильно стараться, тренироваться, чтобы получить новую медальку. Не зупинятися на досягнутому, на меті і у тренера. Відмічає, цей рік був пробним, щоб набратися досвіду. Для нас этот год это был пробный, так как это новый вид спорта, и я и дети, мы решили посмотреть, что. Да, мы выиграли Кубки Украины, мы выиграли чемпионат Украины, мы выиграли Кубок мира. Для них выше уже турнира нет. Ну, решили, что пока катаемся. Идем дальше. То есть на сегодняшний день мы уже после Кубка мира выучили новые элементы, более сложные. Ну, посмотрим, что из этого выйдет. Яна Самко, Ірина Мезенцева, Вадим Коробов, телеканал «Херсон плюс».